Непереможні кіровоградці. Зірка виграла вже п'ятий матч у другій частині чемпіонату. Вдруге поспіль обігравши суперника з великим рахунком 4-1. Після чернівецької Буковини наші земляки розгромили ще одну команду із Західної України – футбольний клуб «Тернопіль». Якщо чернівчани пасуть задніх, то дебютант першої ліги впевнено почувається на четвертому місці. Тернопіль на правах господарів розпочав гру активніше. На 14-й хвилині постріл Віталія Богданова прийняв на себе каркас воріт зірки. Гості відповіли небезпечним штрафним ударом у виконанні Андрія Бацули. М'яч пролетів поруч зі стійкою. А на 35-й хвилині Тернопіль таки забив після кутового і вдалої гри на другому поверсі Сергія Атласюка. Кіровоградці відповіли вже за 5 хвилин. Це Григорій Баранець скористався фланговою передачею Андрія Бацули і зрівняв рахунок. А в наступній атаці зірка вийшла вперед. Забивний Олексій Чичиков провів свій 10-й м'яч у сезоні. На другу половину матчу господарі вийшли надмотивованими і провели небезпечну атаку вже на перших секундах тайму. Зірка ж грала на контратаках і дочекалася свого шансу на 57-й хвилині. Артем Щедрий втік на побачення з голкіпером Тернополя і не залишив Сергію Чорнобаю жодного шансу. 1-3. Розгром оформив Ігор Загальський за 2 хвилини до завершення гри. 4-1. Феєрична виїзна перемога кіровоградців. Сьогодні ребята приложили максимум усилий. Во-первых, виконали установку на ігру. І, во-вторых, головний тренер сьогодні відсутствував по болезні. Вони і за головного тренера сьогодні виходили на поле, бились. Бажання було, все було, старались. Команда сильніша була. Перед ігрою установка на ігру була одна. Зіграти, зайти в роздівалку з піднятою головою. Що? Ну і не можу, привітаю команду. Дійсно, вони сильніші, там 5-7 команд, виконавців є з прем'єр-ліги. Люди, які вміють грати в футбол, люди, які на контратаках нас ловили. Виграла у 22-му турі і Олександрія. Підопічні Володимира Шарана просто знищили Миколаїв 4-0 і відірвалися у чемпіонській гонці на 6 очок від Дніпродзержинської «Сталі», яка вдома не змогла обіграти комсомольський гірник «Спорт». Зірка ж після 5-ї поспіль перемоги піднялася вже на 6-те місце у турнірній таблиці. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.